Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні знімаю відео спеціально по проханнях моїх підписників. Ну, у мене є бажання багато зняти різних відео, тому що задають багато запитань. І щоб мені зайвий раз не повторятися, я хочу все розказати. Те, що ми сьогодні хочу зняти відео по об'язці котла і теплоакумулятора. Я розумію, що в наш час інформації надто багато. І начебто вже ця тема розжована з усіх сторін. Але на практиці, скільки я стикаюся, люди роблять часто помилки. І багато є де тут на Ютубі різних відео. Зроблені правильно об'язка, але деякі моменти не враховані. І на практиці це, ну, я, на мою думку, дуже суттєво впливає на результат. Дивимося, нам треба обв'язати теплоакумулятор і котел твердопаливний. Уявляємо, що це наш котел. Це буде, будемо малювати ми такі рисунки від руки. На швидкоруч твердопаливний котел. А це у нас буде такий теплоакумулятор. Виявляємо, там не знаємо що. Теплоакумулятор. В ідеалі, оце рівень. Чим вище теплоакумулятор, тим краще. Найкраще було б, якби низ теплоакумулятора, оця найнижча точка, дно теплоакумулятора, була вище за верх котла, це було б взагалі ідеально. Але якщо, ну, не виходить, в мене буває і в деяких схемах, от зараз ми робимо одне відео, одну котельню знімаємо разом відео попутно, бо я появився на каналі, коли теплоакумулятор за стіною, тобто тут стіна за біля твердопаливного котла, і котел, виходить, там сильно велика різниця рівні підлоги, і котел стоїть набагато вище. Але при змозі, при будь-якій можливості, на моєму каналі ви дивіться інші відео, там є така котельня, коли теплоакумулятор стоїть в підвальному приміщенні, а теплоакумулятор над котлом. Це дуже добре. По багатьох причинах. Ну що основне? Основне, ми робимо подачу в теплоакумулятор, так? Це як завжди. І звороточку. Звороточку. Подачу я роблю і вам рекомендую трубою ДУ-40, ДУ-40, 1,1 дюйма. І звороточка теж такою самою трубою. Це для природної циркуляції, самотечної. Ми не знаємо, який у вас буде саме теплоакумулятор, який котел, але воно особливо суті не міняє, просто у підключенні. Інколи ці виходи бувають не в самому верху теплоакумулятора. Воно суттєвої ролі не грає для котлового контуру, грає роль для забору на опалення. Ще ми до цього не дійшли. Робимо обв'язочку. Тут насос стоїть. Насос качає в котел на звороточці. Насос качає в котел, і для природної циркуляції тут стоїть клапан-хлопушечка зворотній в цю сторону. Тобто він із теплоакумулятора пропускає тепло в зворотньому напрямку, точніше теплоносій в зворотньому напрямку не пропускає, насос качає також в цьому напрямку. Тут ставиться трьохходовий клапан термозмішувальний. Хоча ми робимо зараз не термозмішувальним, ми робимо розподільним клапаном, але робимо проти стрілок. Дивимося, в чому у нас трошки вже помилочка з'являється. Ми зараз трошки підправимо. Хоча на практиці треба все це передбачувати. Трошки передбачувати, що тут не вистачає. Не вистачає нашої арматури. Ну, треба дивитися по місцю, як де воно виходить. Можна це змонтувати якось насоса після коліна вниз загнути, що у нас мало місця. Підняти насоса вище, якщо сильно тісно. Хто дивився різні відео на моєму каналі, бачили, як нам приходиться по-різному монтувати. Тут бажано. Я завжди так роблю. Я показую, як я роблю. І вам рекомендую. Косий фільтр. Косий фільтр. Ставити. Чому я стерив це? Щоб косий фільтр не можна ставити вгору. Неправильно. Він не буде правильно працювати. А його, ну, можна в таких положеннях ставити косий фільтр. Отак. Тільки. Або отак.
Тобто має рухатися теплоносій або сюди теплоносій рухатися, напрямок теплоносія. Отак у нас буде. Тут ставляться вентиль. Ну, зазвичай ми використовуємо шарові, точніше, кулькові крани. Тут також кульковий кран. Ну, в зручному місці будь-якому вам, де вам подобається. Його можна поставити тут, можна поставити тут, де вам виходить. Це для сервісу, для обслуговування. І тут обов'язково має ставитися термометр. Термометр. В цьому місці, для того, щоб нам бачити, як працює цей трьохходовий. Тому що вони інколи працюють, як кажуть, живуть своїм життям. І ми не знаємо, що реально відбувається. Ми шукаємо, в чому причина. Чи він сильно холодно дає воду, чи він заклинив, чи ще щось таке буває. Хоча, якщо все правильно, дивимося, кран, фільтр, трьохходовий клапан, насос, кран, термометр. Все. Далі, там треба з'єднати цю трубою з цією. Оця робиться 1,5 дюйма. Оця обв'язочка дюймовою трубою, саме оптимально. Можете робити іншою. Тут врізаємося вниз. Не в бік, а вниз. Краще, якщо є там якийсь поворот, щоб, ну, теплове розширення, щоб воно не сильно навантажувало наші різьби. Але якщо довжина велика, там воно не суттєво. Ладомат компанія взагалі рекомендує цю трубу робити 2 дюйми для того, щоб відходило повітря. Але якщо ми робимо вниз, вже там проблема з повітрям практично вирішена. Тут, як завжди, ми робимо кульковий кран сервісний. Косий фільтр. О, ми трошки косо намалювали, да? Ну, в житті робимо, вибачайте, я так на скору руку, в житті робимо це рівненько, по рівню. Якщо десь мене не виходить, там на останньому відео є спеціально робити такого зігзага, щоб це вирівняти, щоб, ну, заходить в будинок, зазвичай воно, оцю трубу видно, щоб вона йшла гарненько. Це котлова обв'язочка. В принципі, така схема, як роблять всі, така як скрізь. Але дивіться, в чому треба врахувати нюанси. Я розумію, що багато спеціалістів, і навіть тут будуть, можливо, писати чи не розуміти, на одному із форумів, точніше, не на форумі, а в групі на Фейсбуці, мене адмін навіть забанив. Я об'ясняю, як куди рухається теплоносій. І він, ну, такі спеціалісти, в нас є, поставили теплоакумулятор, у нас такі також є спеціалісти. Поставили теплоакумулятор і з'єднали, людина до мене телефонує, каже, було без теплоакумулятора погано. Поставили теплоакумулятор, стало ще гірше. Я заїхав, подивився, все є. Але воно так складно, цей трьохходовий взагалі тут стоїть, цей клапан взагалі не працює. Ну, довго розказувати. Воно якось працює, я дивуюся, що воно взагалі працює. А потім розкажуть, без теплоакумулятором це неправильно. Ну, тобто погано. Тому що неправильно зроблена обв'язочка. Дивіться, коли ваш котел горить, тут вогонь, да? Горить вогонь, це у нас вогонь, уявимо. Теплоносій тут нагрівається, рахунок фізики, фізичного явища конвекції. Тепла вода, вона легша, вона підіймається вгору, холодна вода холодніша, вона опускається вниз. І отакий йде обіг. Коли включений насос, це, звичайно, це примусово йде. Ну, ми знаємо, я не буду розповідати про підігрів котла. Я думаю, хто цікавиться схемою, вже він це питання пройшов. Ми не будемо на таких азах зупинятися. Котел у нас догорів. Теплоакумулятор ми, наприклад, нагріли донизу, також термометри у нас стоять. Термометри, там по 3, по 4 термометри, хто як, якщо сильно високий, бажано більше поставити. Ну, мінімум 3 термометри ми робимо. У вас котел захолонув, в котлі теплоносій гарячий, точніше, в теплоакумуляторі теплоносій гарячий, і відбувається дивне явище. Оця вода, за тими самими ж законами фізики, за тією самою конвекцією, що не всім зрозуміло монтажникам, які кажуть, я спеціаліст большой, я много зробив, можливо, ти много зробив, але фізика, вона незмінна, вона не знає, хто скільки зробив, вона собі працює сюди. І виходить, оцей теплоносій рухається в зворотньому напрямку. Оця вже у вас котел працює як батарея, віддає тепло віддає на кожному середовищу. Звичайно, якщо котел утеплений, отут, якщо є обшивочка, він трошки менше віддає, хоча все одно віддає, ця труба гріється, гріється десь котел. І зазвичай, якщо є навіть заслоночка, вона не плотна, ми ж не біжимо закривати зараз заслоночку, у нас десь підтягує, десь є, поступає повітря сюди холодне, воно прогрівається в котлові, оце наш димохід,
і воно вилітає на вулицю. І приходимо, а наш теплокомунатор захолодає. Так, ми кажемо, тут стоїть клапан, і цю циркуляцію він має не пустити. Дійсно, цей клапан не пускає зворотньому напрямку, він пускає тільки сюди, тільки в котел. Але справа в тому, що при нагріванні, якщо ми добре розігріли бочку, не згарячий, оцей клапан перекриває цього байпаса, сюди не йде проток, а відкриває, і воно легенько через насос. Ми думаємо, що це помалу, не помалу. Котел не втрачає, якщо тут є 70, ну ні, точніше, якщо таком рівні, от воно буде гріти вас, поки в теплоакумуляторі не стане нижче за котел. Вже тоді буде ця труба гаряча, але вже в котел не буде йти. Оце ми пів теплоакумулятора, ну залежно, якщо висота, якщо котел вище стоїть, то він буде гріти, поки не охолодить вам цього теплоакумулятора. Скільки там часу, тобто скільки часу воно відбувати з усіх по-різному, але це паразитна циркуляція. Її треба запобігти. Найперше ми робимо цю трубу трошки по-іншому. Зразу відкриваю секрети. Хто каже, не відкриває секретів, останеться без хліба. Це неправда. Скільки не малюй схеми, правильно зробити не всі зможуть, а більше того, ми теж не все знаємо, десь людей дивимося, і якщо воно буде комусь служити, це слава Богу. Тут зазвичай ставиться кульковий кран, ну знизу також кульковий кран, 1,5 дюйма, тут також зазвичай стоїть кульковий кран. Напрямок має трошки туди нахил бути, я трошки неправильно малював. Я сам розумію, що нахил скрізь, отут нахил має бути туди вище, до сторону теплоакумулятора вище, щоб виходило повітря, тут розповітрювач. Ну, якщо ми робимо саморобно теплоакумулятор, ми розповітрюєш, виводимо в сторону, отут там ставимо десь в якомусь місці, для того, щоб коли він потече, щоб не текло на утеплювач, а текло мимо, і його видно буде зразу, його треба буде зразу лікувати. Там відкручується, якщо Джакоміні, там йому є ще додатковий клапан, не треба води зливати, не треба тиску збивати, нічого, воно відкрутили, ми його там почистили і назад закрутили. Це дуже легко і швидко робиться. Тут ставиться американочка, звичайно, не знаю, як її правильно малювати. І оце коліно бажано зразу зробити трошки, хоча б трошки опуска. Якщо є можливість його більше опустити, хай буде більше, тому що вона, ця труба прогрівається. Бажано це зробити вниз. І отут ми ставимо додаткового, я раніше по-іншому робив, ми дійшли до такого оптимального, саме клапан-хлопушечка. І вона сюди не пустить теплоносія. Навіть якщо ми все закриємо, навіть тут крана перекриємо, по цій трубі, я можу привести, показати, ну, як воно реально. Коли нагріти низ теплоакумулятора градусів 80, або дехто гріє до 90, дуже сильна конвекція, і вона настільки, що в цій трубі вона ж 1,5 дюйма. Утворюється два протоки, туди-сюди вода циркулює, і доходить до того, що верхня частина котла гаряча. Навіть коли тут все закрито, немає зворотні. Ми раніше ставили отут клапан додатковий, ну, біля насоса ставили, чи де. Тут ще хлопушечку ставили, вона перекриває. Але якщо дуже гарячий теплоакумулятор, частково, особливо ця труба, і вона гаряча. Так, її треба утеплювати, треба, звичайно. Хоча багатьох вона не утеплена. Але через утеплювач все одно є теплотрати. Оцей клапан відіграє дуже важливу роль. Це один із нюансів. Це дуже важливо. Дрібниця, на перший погляд, воно стоїть не надто дорого в порівнянні з усією цією обв'язкою. Хоча ми робимо тут трошки по-іншому. Ми робимо розподільним клапаном. Є на моїх відео, можна подивитися цю обв'язку, я не буду зупинятися на цьому, витрачати часу. Це перша помилка, яку роблять. Це бажано впустити і поставити клапана. Все. Далі, дуже важливий момент, зауважте, ще раз повторюю, дуже важливий момент. Управління цим насосом, як він працює. Ставлю її сюди, там примотують, багатьох, я дивлюся в інтернеті, термостат, ну чи якийсь інший, там зв'язаний з ним капіляром, тут регулятор, виставляємо якусь температуру, це термостатик, так, і він сюди управляє цим насосом, включає-виключає. Це неправильно, категорично так не можна робити. Роблять спеціалісти, вам подобається, робіть. Я не рекомендую. Хто цікавиться моєї думки, чому не можна так робити? Це правильне керування без теплоакумулятора. Якщо вас убрати оце, теплоакумулятор забрати, тут пустити на нашу систему або гідростилку поставити, все буде файно. Чому файно? Тому що поки у нас є тепло, воно буде гонити, поки не схолене наш котел. Ну там зазвичай ставлять там 35 градусів, хто скільки, але приблизно 35 градусів ставлять.
Якщо ми нагріваємо наш теплоакумулятор до кінця, донизу 70 градусів, 40 градусів знизу буде. Та менше там 35, рідко коли падає зазвичай, коли зимою топиться, але ми зазвичай нагріваємо до 40 градусів, до 70, до 80, до 90 нагріваємо. Одного мене замовника оцим котлом борця, він там десь не закрив дверця, то що там поставив чи що, десь проморгав, прийшов, каже, було 120 на котлові, на теплоакумуляторові. Це реально, хто не вірить, я можу дати телефончик, адресу, можете поїхати перепитати. Оце правда, було 120 градусів і воно все виконуло. Тому що тут метал, тут це, і воно, котел там і розрахований великий тиск, не знаю, навіть клапан, напевно, не спрацьовував, бо за клапан нічого не казав. Дивіться далі, це управління. Якщо у нас, чому неправильно? Якщо нагрівається наш теплоакумулятор, то низа, дрова догоріли, насос працює, тут є 35, щоб тут схололо до 35 градусів, ця труба гаряча, то взагалі нереально, щоб воно схололо. Це, знаєте, скільки годин пройшло? Це дуже багато часу, це може до вечора схолодати. Насос працює, тягне холодну, точніше гарячу воду, теплоакумулятор, в котел, вибачаюсь за обмовки. Насос тягне, тут файненько воно йде, ця хлопушечка файненько пропускає, нічого не забороняє, і воно тягне гарячу воду. Котельчик, тут знову повітрячко наше поступає, і знову наш димоходик, і виганяє, виганяє. Приходжу, їм кажу, мене є такі люди, там мені робить спеціаліст, чому має вірити. А я покажу, як ми робимо, як правильно робити. Як правильно робити. Оце наш димохід, скажімо, туди виходить, на вулицю, так, там тройничок. Не в тому суть. Ми сюди ставлюємо, на наших відео є хомут, там знаживіючі сталі, термобалончик. Термостат там на 300 градусів, на 320, на ці котли на 300 достатньо, термостатик. По температурі димохода. Оце неправильно, оце не треба. А управління насосом по температурі димохода наставлюємо приблизно там в районі 100 градусів, 80 градусів. Не треба дивитися вже практично, практично скільки градусів. Котел має горіти. Якщо у вас використовується теплоакумулятор і хтось використовує котел в режимі тління, викиньте теплоакумулятор і користуйтеся. І тоді вам це не треба, все вам не треба. Це. Ви робіть як класична схема. Якщо ви робите з теплоакумулятором, саме для того теплоакумулятор, щоб котел не переходив в паразитний режим тління, коли дьоготь і недогоряння палива перевитрати і смиріти, і все таке подібне. Теплоакумулятор встановлюється для того, щоб котел горів. Якщо котел горить, поки дрова не згорять, тут не впаде менше 80 градусів. На будь-якому, на самому економному котлові. Якщо у вас котел при активному горінні, при заряджені теплоакумулятора менше 50 градусів, мені цікаво було побачити. Зазвичай, якщо, скажімо, деякий там польський дефор, тут вогонь і оця нагрівається аж синіє. Якщо з нержавіючої сталі, звичайно, там роблять із чорного металу, не видно. Якщо у вас чавунний котел Viadrus, Родот, він нагрівається до красна, я поставив цей датчик, він почорнів, вийшов з строю цей датчик, ми його десь відводили на відстані, на чавунний котел, це взагалі там прямоток, це не мова. Будь-яких котлах, якщо котел борця, тут у вас буде навіть паперова етикеточка наклеєна, є на моїх відео, вона не міняє кольор, вона не згоряє, паперова не згоряє, але температура інколи сягає до 200 градусів при активному горінні, при розгоні, поки регулятор тяги не прикриє тут заслоночки, ну, видаємо, наприклад, на 90 градусів, так, це регулятор тяги, це цепочка наша, і заслоночку нашу відкриває, поки воно відкрите багато, поки не набере, ми поставили 90 градусів, зазвичай, щоб добре горіло воно, і сильне горіння активно може сягнути до 200 градусів, так, зазвичай, в районі, так, 120, ой, вибачаюся, зазвичай ця температура в районі 120 градусів, і 150-170 градусів зазвичай. Ну, але то залежно, кого яка тяга. Якщо сильна тяга, то більше гріється, просто ще стоїть заслоночка, вона прикривається, збивається лишня тяга, і температура трошки знижується. Сильно то задалювати не варто. Ми температуру димохода знизимо, а тепловтрати будуть ще більші. Менше видасть тепла. Тобто є коефіцієнт використання палива. Не коефіцієнт корисної дії, а коефіцієнт використання палива. Це окрема тема. Все. Ця об'язка має право на життя. Я рекомендую на котел борця, на котел піроліз, на котел верхнього горіння, на котел нижнього горіння, на будь-який котел всі закони фізики діють однаково. Ще раз пройдемося.
подача труба 1,5 дюйма, клапан хлопушечка, зворотній клапан пелюстковий. Бажано опуск зробити. Якщо немає цього опуска, але цей клапан хлопушка, це не смертельно. Може бути напряму. Байпасик, труба 1 дюйм, сталь, все стальне. Кульковий кран, фільтр, трьохходовий клапан, кульковий кран, тут американочка, я не знаю, як її малювати правильно. Отак намалюємо. Це американочка. Кульковий кран, фільтр косий. Він, по-перше, чому ми ставимо фільтр, мало ну, тут поставити, але він буде разом захищати нашу клапана. От буде якась окала, ми варили сваркою, і шматочок металу окала відстала, раз, і тут сіточка зловилася, де воно впало. А пішло вам чистенька вода. Ну і, звичайно, для насоса, для клітчатки, для втулок, без фільтра взагалі категорично заборонено ставляти. Ну тут також американочки, тут кранів немає потреби ставляти. Все. Оце правильно. І датчик, термостат ставляться на димоход. Ми ставимо, бачите, на малюватому місці, на самому зломі, або тут зверху, самі гарячі точці. Найкраще, найправильніше ставляти. Ну, звичайно, якщо у вас котел такий, як скажу, човуни, чи ще якісь там такі, вони перегріваються, він може просто цих 300 градусів не витримати. То треба ставити трошки в якусь іншому, холоднішому місці. Ми ставили знизу, і там ще таку на відстані, і ще перегрівається на деяких заводських котлах. Це правда, я можу все це доказати аргументами. Далі, нас цікавить, як під'єднати систему опалення. На систему опалення можна поєднати по-різному. Можна поєднати по-різному. Подачу, ми ж не знаємо, як зробити теплоакумулятор. Якщо ми робимо саморобну теплоакумулятор, ми робимо таке коліно, щоб вода бралася з самої високої точки. Бо тут, якщо ми так зробимо напряму, от, скажімо, літрів 50, інколи в деяких теплоакумуляторах буває нижче вихід, більше 50 літрів, ну, начебто воно небагато, але воно потім віддасть, пропаде тепло кожен раз. Воно, а так воно береться з самої гарячої точки і забирається на опалення. Якщо ви не знаєте, де вас там, як зроблено всередині, в більшості теплоакумуляторів є вихід на макушці. Зазвичай його роблять 1,5 дюйма. Він там не треба, його переходимо зразу, тут ставимо тройничка. Тройничка, розвоздушку поверх тройничка, щоб тут не залишалося повітря. І переходимо на 1 дюйм і сюди опускаємося. Зразу зауважую, кого... Ага, вибачаюся, казав все. Ще в цьому місці нас треба, в холодній точці, отут ще, врізатися на розширений бачок. На розширений бачок. Забувся я за розширений бак. Чому в цьому місці? Бо це сама холодна точка. Все прогріється, тут саме в останній час нагріється. Розширений бачок 10% зазвичай від об'єму води в системі. Ну, плюс-мінус, якщо ми гріємо там до 90 градусів, тоді треба, щоб трошки більш запас. Якщо ми гріємо до 70 градусів, його вистачає. Зазвичай на 1000 літрів теплоакумулятора ми беремо 100 літрів. Його вистачає. Практично вистачає, так. Тут ставлюємо ми американочку. Трійник. 1,5 дюйма. Все є на моїх відео. Тут кульковий кран. 1 дюйм. Тут вихід кульковий кран, зливний, на пів дюйма. Для чого? Нам треба обслужити нашого бачка, його зняти, наприклад. Ми прикрили крана цього, відкрили бокового крана, вода злилася, ну, якусь там ємність. Сюди злилася вода наша. Вийшла тут, ну, тут стоїть діафрагма, там є вони різних типів. Вода вийшла звідти. Тут повітря витиснуло воду. І ми можемо відключити американочку, знімати. Якщо нам треба провірити тиск, то стоїть ніпель для накачки тиску, так? Ну, золотник точніше. Провірити тиск повітря, так само ми закриваємо. Нам не треба зливати води з системи, нам не треба нічого робити, просто перекрили кран. Оцього відкрили, вода збігла, тримаємо кран відкритим, качаємо тиск. Тиск приблизно на 0,1-0,2 бара, точніше кілограм. На сантиметр квадратний, хай будуть бари, там трошки є різниця, це не одна і та сама, але там невелика різниця. Нижче за робочий тиск в системі. Який ви робочий тиск тримаєте, це ваше побажання. Я зазвичай ставлю в розширеному бачкові 0,6-0,8.
в системі 0,8, так, 0,7, 0,8, 0,9 на холодне. Він нагрівається, підніметься. Це вже інша тема. Думаю, це зрозуміло. Якщо не зрозуміло, дивимося відео на моєму каналі. Одне, друге, все є. Якщо ну, вам реально треба, і ви не можете розібратися, телефонуйте або пишіть мені на Viber, я вам ще додатково об'ясню, чи ще зніму відео. А ми продовжуємо. Робимо з макушки, але тут треба, ну це все гріється. Все гріється. Утепляти треба, воно постійно гаряче буде, бажано утепляти. Ну все бажано утепляти, але тут особливо воно важливо. І далі, якщо у вас система не закрита, ага, тут ще група безпеки, я забувся. На виході ми ставимо там зривні клапани, я ставлю завжди по два штуки. По два штуки, тому що вони можуть закиснути, вийти з ладу з часом, з руками. Приржавіта пружинка, приклинити їх треба, звісно, прокручувати час від часу. Я їх ставлю по два штуки, я зазвичай їх ставлю просто на котлові. Ну, де ви поставите, головне, щоб не було ніяких кранів, нічого не було. Найкраще прямо на котлові. Два клапани, якщо у вас груба безпеки, ще поставте один додатковий клапан, так буде надійніше, безпечніше. Зайвим, це не буде зайвим, воно коштує недорого. Може спасти деколи життя. Якщо не людям, то принаймні котлові твердопаливному чи вашій котельні. Знову увага. Якщо ви робите відкриту систему, у вас розширений бак десь тут стоїть. Він, його теж бажано підключити донизу, щоб він не потрапляла туди в розширювальний бак гаряча вода, бо вона, ну, це зайві теплотрати, якщо зверху зробити. Воно буде працювати, але більше теплотрати. Якщо у вас відкрита система і тут стоїть автоматичний повітрєвідводчик, це роздушка, і ви включаєте тут насоса, воно буде затягувати тут повітря. На відкриту систему тут врізка не йде, на відкриту систему тільки тут врізка. Розумієш, щоб вам був тут певний шар води, щоб вам не засмокло повітря. Якщо у вас система закрита, у вас тут сороковка вітрадіюми тройник, тобто воно не тягне саме вверх, а тут трошки є води. Під час вмикнення насосу динамічний тиск тут стане від'ємний. Я вибачаюся, були певні технічні неполадки. Продовжуємо запис нашого відео. Я розумію, що довго і нудно багато раз повторюється, але той, хто хоче розібратися, він витратить час. І прослухайся уважно, щоб не зробити якоїсь помилки. Той, кому воно це не цікаво, може просто не дивитися це відео. Не пишіть, що воно нудне і довге. Воно подробне з усіма деталями, щоб було зрозуміло. Тут утворюється мінусовий тиск, тому що тягне насос динамічний, але якщо система закрита, розширений бак сюди піддавлює, і все буде нормально. Повітря не буде засмоктуватися, тому що певна частина води тут є, навіть якщо якась там при динаміці десь повітря, яка частинка може засмоктатися, але вона не попаде в нашу трубу, не піде в систему. Тут ми дивимося по ці об'язці. Кран кульковий, фільтр. Фільтр ставимо тут, краще, щоб десь, якщо попаде якийсь шматочок, якось металу, щоб він не падав сюди, в цю трубу. Можна поставити тут. Я ставлю так. Ви робіть, як ви забажаєте. Насос. На подачі. Чому на подачі так краще продавлює всі точки? Чому краще продавлює? Це моя думка, це мої якби, спостереження. Мої. Хтось ставить на заворот, що воно працює, крайні точки погано гріють, потім кажуть, чому воно погано гріють. Є різниця, тому що тут динамічний тиск плюс, після насоса плюсовий, тут мінусовий, і це є різниця. Статичний тиск він однаковий, а динамічний він міняється. Керування насосом. Краще всього зробити через кімнатний термостат по температурі повітря. Можна програмуємий, безпроводний зробити. Можна навіть з Wi-Fi, кому треба. Я думаю, це зайве, але безпроводний це добре, можна принести в різну кімнату, різна температура. Пульковий кран, клапан, краще пружинний. Клапан обов'язково. Не буду зап'янятися, чому термометр. Термометр, щоб знати, як нам працює наш триходовий клапан, яка нас подає температура. Термоголовочка, точніше термобалон з термометра на сюди, можна сюди, але краще сюди, тут вже вода більш змішана, більш точніше буде працювати, ніж перед насосом. Можна робити це сервоприводом, тобто має бути тільки провода тут йти, двигун електричний, і десь регулювання в іншому місці зробити.
Ми робимо так, так само дешевше, якби безвідказно працює без світла, без нічого. Можна ставити трьохходовий сюди клапан, а сюди ставити трійник, але треба вже змішувальний клапан. Бо розподільчий клапан на подачі буде інколи гудіти. Хоча можна, ми само так зробимо, просто не було місця. Звороточка, кульковий кран, косий фільтр. Щось там, щось десь якісь в трубах щось залишилось, десь батарея, десь там шматочок фарби, ще щось. Краще так буде, хай. Я так роблю, ви робіть як бажаєте. Наш клапан. Як він працює, не думаю, не треба об'ясняти. Напрямок стрілок клапані так буде. Частина туди води йде, частина туди. Кульковий кран. Звороточку я раніше робив, але так неправильно, тут американочка, вниз теплоакумулятор. Чому неправильно? Можна так робити. Буде працювати. Ну, не то, що неправильно. Я вважаю, що можна краще зробити. Дивіться, ви затопили. У вас теплоакумулятор холодний. Ви виставили, наприклад, тут 45 градусів. Так, уявимо, що у нас 45 градусів, так, на виході. 45 градусів Цельсія. Пройшло по вашій системі. Тут повертається, повертається, прогрівається, прогрівається, прогрівається. Вже стає там, може, навіть до 40 градусів Цельсія дійти. Наш теплоакумулятор внизу 30 градусів Цельсія. І ваша тепла вода, замість того, щоб йти на розігрів котла, особливо, якщо котел малої потужності, і нам треба швидко розігріти систему, оце тепло попадає на нагрів теплоакумулятора. Нагріє не за. Потім воно вирівняється, ми тепла не втратимо. Витрати тепла будуть такі самі, але трошки довший розгін системи. Я думаю, так краще зробити. В такому випадку ми робимо цю трубу, ведемо ось сюди. Якщо ви бачите моїх відео, ось тут, ось сюди. Ну, кран тут залишається, тут американочка. І це зазвичай робимо поліпропиленом. Це простіше робити. О, треба російська R або, або кирилит, або латинськими. Треба всі робити. Поліпропиленова труба. Цей тройні, тут тройнічок стоїть. І у нас тільки повернулася тепленька вода, і вона не повертається в теплоакумулятор, а повертається в наш котел. І котел швидше розігріває систему першим ділом. Тут нагрівається тільки частиночка теплоакумулятора. Тільки частиночка теплоакумулятора. І перше тепло йде в наш будинок. Якщо дозволяє місце, якось у нас по-іншому монтаж, у нас, наприклад, треба оці всі насоси змістити на цю сторону. Краще всього ми робимо. Отут тройнічок, тут обов'язково, в цьому випадку опуск обов'язковий буде, ну його завжди краще робити. Тройнічок, 1,5 дюйма після американочки, кран залишається так само. Тут перехід, там футорочка на 1 дюйм. І забор іде не звідси, звідси вже нема нашого забору води, заживлення. Я думаю, зрозуміло буде, цієї нема труби. Хто дивився спочатку, слідкує і сюди. Тобто у нас сама перша вода йде. Не треба робити, як Атмос робить, схема малює, отак. Щоб воно у вас коли тягне, оце не підтягувало з котла холодної води, коли котел не працює, а тільки теплоакумулятор. А отак воно буде напряму гарячу воду тягнути, а ця знизу не хотітиме підніматися. Так буде краще. Атмос малює схему, трійник отак ставиться. Ну, теплоакумулятор в стороні. Вона працює, схема, але вона працює погано. Отака схема краще. Це ми, ну, якби своїх. Таких нюансів, оці тонкощі враховуйте. Якщо у вас в одну сторону, подивіться на моїх відео, частіше всього так зроблено. Сюди, звороточка сюди. І у вас просто є два виходи теплоакумулятора. Якщо ви робите теплоакумулятор, не треба нічого зайвого варити, ніяких заглушок, нічого. Термометри і дивимося. Ще один нюанс, щоб все воно файно працювало. Коли наш теплоакумулятор по якихось причинах захолонув, не затопили ми. Людям не треба було. І виходить, зверху холодна вода, там, скажімо, 30 градусів. Якщо там на батарею вже 35, це вже холодна, вже вона не гріє практично. Ну, ще як смачайка система. 35-30 градусів. Якщо на теплопідлогу, скажімо, там 28 градусів, 25 навіть градусів, вже воно холодний. А цей насос працює, працює, працює. Ми ставимо ще одного термостата сюди. Декого він каже, не спрацьовує, декого не часто він. І нам налаштовуємо температуру відключення цього насоса по температурі води теплоакумулятора. Ми робимо спеціальну гільзочку. Якщо все захолодає наш теплоакумулятор,
Ну, хтось ставить 35 градусів, хтось 30 градусів. Ну, лише термостатика там точність цього, він має похибку. І оце йде термостат, да? Термостат. І це йде в розрив оцього проводу, що там дає. Тобто цей термостат працює із кімнати послідовно. Якщо це розімкне контакти, насос зупиниться, якщо це, вони послідовно працюють, розімкне. Ми затопляємо, поступила перша порція там небагатої води, воно включило нашого насоса, пішло. Якщо насос працює і тягне так багато, якщо у нас багато насосів стоїть, розумієте, якщо у нас колектор 1, 2, 3, 4, 5 насосів буває, робимо такі системи, і їхня загальна производительність, на українській мові не пам'ятаю, производительність, хай буде, хто, я не можу згадати слово, більша, ніж оцього насоса, так зазвичай буває, він, йому не вистачає води, він тягне трошки цієї води, він мусить тягнути холодну воду з акумулятора, і на виході температура падає, він гонить холодну воду, не можна підняти температури. Особливо, якщо тут мала потужність насоса, і особливо, якщо мала потужність котла. І воно витягнуло, при розгоні такими переривами робить. Раз відключило насоса, відключило. Поки не набереться якась температура, вже, щоб було йому що гонити. Це воно не гонило холодно теплоносія. Я думаю, що це потрібно. Ну не знаю, малюнок виходить складний, але якщо я по порядочку розбиратися, все зрозуміло. Далі в нас є запитання, як поставити газовий котел. Ставимо газовий котел сюди. Газовий котел, електричний котел, без різниці. Тут його вихід знизу, але ми намалюємо зверху. Ми знаємо, що тут низ. Вихід з лівої сторони, вороточка з правої сторони. Подачу ми робимо, ну, бажано, звичайно, через клапан зробити, хоча воно без клапана буде працювати. Подачу врізаємо в подачу, тут обводочка, да? А зворотку зрізаємо зворотку. Тут клапан не пустить назад, нічого не буде грітися. Але наша задача так зробити, щоб коли цей насос працює, щоб газовий котел не працював. Тобто тут ставимо, де йде на наш насос. На наш насос, якщо взяти там електричну схему насоса, на його подається 220 вольт. В його, паралельно до нього ми ставимо реле, яке замикає контакти. Ну, тут точніше не контакти, тут має бути катушка. Тут має бути катушка реле. Катушечка реле. Вона замикає контакти. Оце реле, ой, не сюди, вибачаюся. Це контакти від цього реле. Їх можна було, а я намалюю окремо, щоб було зрозуміліше. Просте проміжуточне реле. Звичайне там малої потужності проміжуточне реле. Хто не в темі, можна все це знайти в інтернеті, воно більш, ну, воно вже не сильно кому потрібно. Проміжуточне реле, оце контакти цього реле проміжуточного. І в кожному парапетному котлові на стінному є вхід на кімнатний термостат. Кімнатний термостат. На такий датчик вхід. Якщо у нас включається цей насос, контакти реле так зробити, щоб вони розмикалися, тобто нормально замкнуті, і котел газовий зупиняється. Якщо у нас догоряє, захолодає наш цей теплоносій, закінчується теплий, відключається, микала розмикає насос, живлення не подається на катушку реле, на цю, і контакти замикаються. Правильніше треба було б малювати отак. Правильніше було б малювати отак. Контакти нормально замкнуті тут. Нормально замкнуті. Якщо поступила сюди напруга, воно розмикає. Якщо напруги нема, нормально замкнуті контакти. Отак має бути, так називається. Напруга закінчилася, відключив цей термостат чи цей. Ну, але тут треба ще врахувати, якщо схема із кімнатним термостатом, ще, щоб працював в цій парі, треба трошки інше. Там ще ми можемо об'яснити, але суті воно не міняє. Якщо у нас немає кімнатного, якщо немає кімнатного, поки що. Кімнати треба ще трошки там додати електричну схему, можемо намалювати. Коли працює цей насос, подається паралельно насосові, оце живлення йде на насос,
Там 220 вольт, так? І оце реле ми беремо 220 вольт. Якщо сильно, ну, каламбур, не зрозуміло, ми можемо зробити інше відео, бо більш зрозуміло. 220 вольт поступає на картушку реле. Картушка реле розмикає контакти, газокотел не працює. Якщо захолодає наш теплоакумулятор, чи, ну, котел перестає горіти, все закінчується тепло, нема тепла, не маємо що гонити. До якої температури ми саме регулюємо, цей термостат регулюється. Він може бути електронний, механічний, без різниці, їх багато типів є. Доходить до задньої температури, захолодає, термостат цей розмикає живлення на насос. Тут не подається 220 вольт, вже немає. Не подається напруга на картушку проміжного реле, а ці контакти замикаються, починає працювати газовий котел. До цього всього можна ще додати кімнату термостату, щоб він працював і на цей насос, і на цей насос. Це не складно. Ну, я все розказав, розкрив вам всі секрети. Якщо багато контурів різних, треба робити колектор. Дивіться мої відео. Якщо не зрозуміло, можу ще спочатку почати. Якщо електричний котел, краще його зробити в теплоакумулятор. І те, хто малює на середину, краще вниз. Але щоб він не грів все, там треба робити ще один трьохходовий клапан, щоб він грів воду по шару, не розколочував воду. І чому електричний котел, чому краще у теплоакумулятор? Тому що багато людей працює на нічному тарифу, і ви на 50% будете економити електрику вночі заганяти. Всі тепло, в день користуватися, що у вас змійочок для вашого гарячого водопостачання і так далі, тому подібне. Не знаю, картина вийшла складна, можна було якось простіше. Якщо поступово ми дивилися відео, я думаю, що можна розібратися. Якщо не зрозуміло, якщо вам не подобається, ставте дизлайки. Простіть, я можу бути так частинами якось, ну, більш малювати. Я наготував тут декілька листків, думав, що буду частини малювати, щоб було зрозуміло. А так воно як без раз. І вийшло у нас. Все, дякую за перегляд. Я ділюся досвідом, своїми спостереженнями, тому що такої, ну, всіх тих тонкощей немає в жодній схемі в інтернеті. Я вам можу певно сказати, тому що ми самі розробляли. І ставлюш таку схему, і люди дуже задоволені. Навіть з поганими котлами, навіть із чавунними, там рода я поставив. Людині, ну, в принципі, це той самий Віадрос, там трошки він, деякі там відмінності, це один в один котел секційний, човунний, він зовсім не економний, але поставили теплоакумулятор, і, до речі, він малої потужності, і людина каже, ну, в рази стало краще, хоча, ну, бажано результат не можна таким котлом добитися, але за умови правильної обв'язки отакої. Все, дякую за перегляд, всім до побачення.